Представники місії спостерігачів від Українського конгресового комітету Америки приїхали на Тернопільщину наглядати за чесним та прозорим процесом виборів президента. Цьогоріч спостерігачів 78, серед яких не лише українці, але й корінні американці. Андрій Футай розповідає, українська діаспора налічує близько 2 мільйонів осіб, які матимуть можливість проголосувати на виборчих дільницях в Чикаго, Нью-Йорку, Вашингтоні та Сан-Франциско. Головна мета нашої місії – це є, щоб визнати, що вибори відбулися чесними, щоб вони були прозорими, щоб вони дотрималися всіх різних демократичних власне, засад, так як в Європі є, в Америці, Канаді і в Австралії. І на кінець видамо тим більший звіт, який, напевно, прийде тиждень після першого туру. Сподіваємося, що якщо буде другий тур, то знову велика кількість наших спостерігачів знову приїде на другий тур. Хочу тут так само зазначити, що від самого початку Український конгресовий комітет Америки був на кожних виборах в Україні з того часу, як відновилася незалежність України з 91-го року. До слова, представники Українського конгресового комітету Америки були присутніми на всіх виборах України з 91-го року.